ухвали передбачено про те, що будинки з 11 жовтня будуть списуватися з балансу місцевих рад. Цей порядок є передбачений списання будинків постановою Кабінету міністрів від 2016 року. Також прийнято є рішення виконавчого комітету і є ухвала ще 2005 року, яка регламентує порядок списання будинків з балансу місцевих рад. Прийняття цієї ухвали зумовлено тим, що є закони України про особливості здійснення права власності у багатоквартирних будинках, а також є закон про житлово-комунальні послуги. Власне, на виконання цих двох законів прийнята ця ухвала. Списуючи будинки, ми лишаємо їх на обслуговуванні в ЛКП. Це дуже важливо. Вони будуть знаходитися на обслуговуванні ЛКП. Їх буде до тих пір, поки вони не визначать форму управління будинку, обслуговувати ЛКП. Що це означає? Кожен мешканець має договір на обслуговування, на прибирання сходової клітки, прибирання помилкової території, вивіз сміття, оплата за електроенергію, щоб працював ліфт. Тобто, щоб життєдіяльність будинку підтримувалася. Але разом з тим, маючи цей договір, люди мають визначитися, яка форма управління буде в будинку. Може бути три форми управління. Перше, ви вже знаєте, це створення ОСББ. Друге, це передача будинку в управління управляючої компанії. І третє, це передача будинку на самообслуговування. Люди беруть будинок на самообслуговування. Але знову ж таки, люди мають прийняти про це рішення, мешканці даного будинку. Згідно закону про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, визначено про те, що мешканці є співвласниками будинку. І мешканці самі управляють даним будинком. Тому, створюючи ту чи іншу організацію або передаючи будинок в ту чи іншу форму управління, мешканці тим самим визначають, як і хто буде управляти будинком. До 1 січня мешканці цього року, 2017 року, мешканці мають визначитися з формою управління будинку. Якщо мешканці не визначаються з формою управління будинку, тоді з 1.03.2019 року будуть проводитися конкурси. В чому вони будуть полягати? Буде розроблено юридичним департаментом, і це зазначено в ухвалі, порядок проведення конкурсу щодо управління будинком. І відповідно до цього порядку районні адміністрації, міська рада, відповідні комісії конкурсні будуть проводити конкурс на визначення управителя цих будинків, які ще не визначилися з формою управління. Тобто, дається можливість людям до 1 січня добровільно визначити, а як ми будемо управляти нашим будинком. Якщо вони не визначаються, тоді вже конкурсна комісія з 1 березня 2019 року буде визначати, яка управляюча компанія буде управляти тим чи іншим будинком. В нас зараз в місті Львові є 50 управляючих компаній. З них є 40 компаній комунальних. Крім того, хочу сказати про те, що в Личаківському районі, а Личаківський район був пілотним районом, де проводилася така реформа об'єднання реорганізації ЛКП, з 7 ЛКП було створено 4 управляючих комунальних компаній. І, власне, в Личаківському районі вже списуються будинки, передаються також на обслуговування в управляючу компанію. Якщо говорити про кількість, яка зараз ситуація в місті Львові щодо будинків, то у нас загальна кількість будинків комунальної власності 7644. В нас вже створених ОСББ в місті Львові є 1278. Ми маємо 45 будинків, які перейшли вже в управління управляючих компаній. Тобто управляючі компанії вже тими будинками керують. А також ми маємо 266 будинків, які є на самообслуговуванні. І ми маємо ще будинки, це є 238 будинків, які є ЖБК. Це також форма управління. Однак деякі ЖБК вже переходять і змінюють форму управління на ОСББ. Як зробити ОСББ, як створити ОСББ? Є дуже багато матеріалу, і ви бачите цей матеріал розвитковий.
Є відповідні ці матеріали є в відділі супроводу ОСББ в нас в міській раді. Крім того, ці матеріали є в кожному ЦНАПі, і люди, яких цікавить, а яким чином зробити, створити ОСББ, яким чином перейти на управління в управляючу компанію, вони можуть прийти за консультацією в чи в ЦНАП, чи в відділ супроводу ОСББ, чи в райадміністрацію, і відповідним чином дадуть відповідні консультації по з даного приводу. Також деякі будинки ще в нас є зареєстровані на праві власності територіальної громади. І якщо такий будинок буде, то ми спочатку будемо його знімати з власності територіальної громади, а відмовлятися від права власності, а тоді відповідним чином вже списувати з балансу місцевих рад. Отака ситуація на сьогоднішній день. Починаємо вже з четверга, вже робота розпочалася. Зараз завдання наше проводити збори з мешканцями. Якщо ми говоримо про списання будинків і перехід в управляючу компанію або інша форма власності, що була, і районні адміністрації зараз дають такі оголошення, мають давати оголошення на дошках оголошень в ЛКП. Відповідним чином люди збираються, організовуються, збираються, створюються такі збори мешканців, і на них приймається відповідне рішення. Якщо будуть питання, я на них з задоволенням відповім. А якщо, наприклад, мешканці задоволені роботою свого ЖЕК, ви можете з ними покласти? Звичайно. На сьогоднішній день, я ж сказала, є 50 управляючих компаній, з них 40 – це є наші комунальні управляючі компанії. В статуті ЛКП зазначено, що в них, вони мають право займатися управлінською діяльністю будинків. І тому вони можуть перейти, можна їх списати, і вони можуть перейти в управління того чи іншого ЛКП. Якщо є довіра, а я, наскільки мені відомо, є багато мешканців, які довіряють ЛКП, і вже цю роботу проводять, і вже переходять в управління ЛКП. А відома вже процедура, якщо, наприклад, як буде з тим, хто не визначився, яким буде компанія віддаватися права? Є процедура конкурсу? Процедуру конкурсу має розробити юридичний департамент, тому що, на превеликий жаль, на сьогоднішній день ще немає постанови Кабінету міністрів про проведення конкурсу щодо управління будинками, і тому юридичний департамент має розробити дане положення. І тоді з 1 березня ми будемо проводити такі конкурси, враховуючи дане положення, яке буде також винесено, думаю, на розгляд виконавчого комітету міської ради. Скажіть, будь ласка, де є перелік компаній управлінських компаній, де можна їх переглянути людям, які хочуть візнати? Є на сайті міської ради перелік управлінчих компаній, які є комунальними. А крім того, ми сьогодні розмістимо ще повний перелік управлінських компаній, в тому числі і приватних управляючих компаній, які працюють зараз на ринку міста Львова. І люди можуть, і бачачи цей перелік, також контактувати і, власне, створювати або переходити в управління тої чи іншої управляючої компанії. Ще одна річ. Якщо людина проживає в Сиківському районі, то не означає, що управляюча компанія Сиківського району може її обслуговувати. Може обслуговувати управляюча компанія і Шевченківського району. Хто краще надає послуги? І тут важливе значення має робота ЛКП. Тобто ЛКП має презентувати і має працювати для людей якісно, для того, щоб була в людей довіра до ЛКП, до комунальних управляючих компаній. Якщо мешканці не задоволені роботою управляючої компанії, тоді мешканці можуть перейти в управління тої чи іншої приватної структури або створити ОСББ своє і самі управляти тим чи іншим будинком, що зараз і роблять багато будинків. Процедурно, це мають написати якусь заяву до міської ради, як вона має виглядати? Ті, хто обирають там, чи вони вирішили, чи ОСББ, чи компанію управителя? Вони мають спочатку зробити збори мешканців, і визначитися з формою управління, що вони будуть, що вони хочуть. Чи вони хочуть перейти в управляючу компанію, чи вони хочуть створити ОСББ. Тоді на загальних зборах вони приймають відповідне рішення. Якщо їм необхідно зареєструвати статут, вони можуть прийти до нас в відділ супроводу ОСББ, і ми дамо їм і бланк статуту, і далі скажемо всю процедуру реєстрації ОСББ. Але перше, що мають мешканці зробити, це
організуватися і провести збори мешканців, відповідним чином визначити форму управління. Може бути одна ініціативна особа в будинку, яка, власне, буде цим всім займатися і збори також організовувати і збирати. Питання з боргами. Є досить багато мешканців, які жаліються на те, що є люди, які не закрили борги, і через те вони не хочуть створювати ОСББ. І до них не можна ніяк достукатися. Як буде це питання вирішуватися? Люди за комунальні послуги мають оплачувати. Це є продукт, який надається людям. Люди користуються водою, люди користуються теплом, і вони повинні оплачувати. Але, на превеликий жаль, є багато людей, які мають борги за комунальні послуги. І тому ЛКП подають матеріали до суду про стягнення заборгованостей. Але є ще один механізм такий, з яким ми працюємо, це є графік розтермінування заборгованостей. Тобто, якщо людина не може одномоментно оплатити 1000 гривень, вони йдуть в ЛКП, та чи інша людина, той чи інший мешканець, складає графік розтермінування заборгованостей і почергово щомісячно оплачує поточні платежі плюс 200 гривень, наприклад, з графіку розтермінування заборгованості. Далі, якщо в суді є позитивне рішення про стягнення боргів, тоді дається це рішення суду, передається у виконавчу службу, і виконавча служба в рамках чинного законодавства стягає заборгованість. Стягає заборгованість зарплати, навіть з пенсії людей. Якщо немає, як людина не працює, так, не є пенсіонером, тоді приходить в квартиру, дивиться, яке майно, описує майно, бере на реалізацію. Якщо майна нема, тоді квартира, якщо є в приватній власності, іде квартира також на аукціон, через аукціон продається квартира і повертається відповідна заборгованість. Та заборгованість, яка є до моменту створення ОСББ, цією заборгованістю має займатися ЛКП, тому що ЛКП має стягнути оці борги. Новостворена ОСББ починає все з нуля і, власне, починає свою роботу і має переконувати мешканців про те, що за послугу треба платити. І для того, щоб будинок нормально функціонував, нормально також було і освітлення, і електроенергія, і тепло, і вода, за це треба оплачувати. Зрозуміло, що деякі люди будуть такі, що не будуть платити, але сила думки громади, сила людей, я думаю, є більш потужною, і та людина має підкоритися і оплачувати на рівні з іншими мешканцями, по-іншому ніяк. Я так розумію, що якщо у ОСББ будуть деякі питання з цими людьми, то їм також потрібно буде звертатися до суду. До суду також. Повністю так, так, аналогічна процедура, так. Чи будуть якісь зміни з будинками історичними? На сесії говорили, що може бути якась окрема програма для підтримки історичних будинків, ці ж є пам'ятками архітектури. Чи щось планується з ними окремо? Ну, власне, це питання виникло на сесії, і ми плануємо таку програму зробити. Крім того, плануємо програму таку також створити, опублікувати, щоб, якщо будинок є в край поганому стані, також ми визначимо параметри, по яких можна працювати по цій програмі, про яку ви говорите. Якщо пам'ятка є архітектури, пам'ятка архітектури, якщо будинок є, наприклад, аварійний, так? Також треба це питання розглянути і в цій програмі прописати. Зараз на сьогоднішній день діють дві програми. Перша програма – це є 30/70. Це програма, яка діє на сьогоднішній день. Це підтримка ОСББ. 30% оплачують ОСББ, якщо вони хочуть провести ремонтні роботи в будинку, і роблять проєктну документацію. Документація проходить експертизу, а 70% оплачує орган місцевого самоврядування, і ці кошти в нас передбачені в бюджеті. На цей рік на програму 30/70 було передбачено в нас 4 мільйони гривень. Також у нас є програма «Теплий дім», це є безвідсоткові кредити, і на цей рік передбачено 8 мільйонів гривень. І, власне, дуже активно ОСББ користується цією програмою, тому що 30% дає безвідсотковий кредит місто, 40% держава на будівельні матеріали, а 30% дає також ОСББ. Будинок, який бере кредит. І тих 30%, які вони беруть кредит, вони мають теж розтермінування на певні роки для того, щоб поступово кошти оплачувати, а не зразу. І ці програми в нас працюють, і вони будуть працювати і надалі. Якщо ми говоримо про кошти, то планую, що будемо просити міську раду
щоб більше грошей було виділено власне на ці програми. Тому що на сьогоднішній день районним адміністраціям передбачаються кошти на поточний ремонт, на капітальний ремонт будинків, і це робить орган місцевого самоврядування. А коли будинок вже буде списаний з балансу місцевих рад, тоді можна покладатися буде на оці програми, про які я говорила. І під ці програми, я думаю, буде виділено більше грошей для того, щоб вони якісно працювали і допомагали людям.